Хочу вас привітати в Києві. Знову радий вітати. Дякую за підтримку, за ваш приїзд. Окремо хотів би подякувати пані прем'єр-міністру за підтримку України, предметну підтримку, підтримку політичну, нашої територіальної цілісності, суверенітету, а також підтримку практичну наших людей, Збройні сили України, ту безпекову допомогу, яку Данія нам вже забезпечила, забезпечує зараз, і про ті кроки, які ми ще очікуємо від Данії, про це ми детальніше проговоримо. Також хотів би подякувати за підтримку фінансову відчутну допомогу Данії. І на останній конференції було зазначено пані прем'єр-міністром і вашою стороною. Ми вдячні, ми все це цінуємо. Ми не вважаємо, що це ще один крок. Ми оцінюємо кожен такий крок. Він кожен замітний і кожен предметний і дуже важливий для нас сьогодні в тій стадії війни за нашу незалежність. Ми сприймаємо це як партнерські і дружні теплі стосунки між нашими державами. Я хотів би також подякувати за прихисток для наших громадян України, вимушено переміщених осіб, які тимчасово знаходяться не на нашій території, які забезпечені і достатньо в позитивних умовах знаходяться на вашій території, до них особлива увага від держави, також дячі. Окремо ми звертали увагу для наших збройних сил щодо гуманітарної допомоги, допомоги з формою, з зимовим одягом, з термінами цієї підтримки, поставку. Я знаю поставок, я отримав від міністра закордонних справ Куліби вже відповідні цифри. Хочу вам подякувати за цю підтримку і за таку достатньо швидку реакцію. В цілому ми вам вдячні за підхід і нещодавну оцінку наших пропозицій щодо санкційної політики. Те, що Данія підтримує санкційну політику проти Російської Федерації, я б хотів би підняти питання щодо обмеження візового режиму для громадян Російської Федерації, які не є біженцями від російського режиму, а є які звичайними туристами, які відпочивають в країнах Європейського Союзу, в цілому на європейському континенті у світі, а при цьому або політично, або фінансово продовжують підтримувати режим, який воює і окуповує нашу територію. І також хотів би подякувати за те, що данською стороною обрано регіон України, який зазнав і зазнає ще великої кількості ракетних ударів. Це Миколаївський регіон. І ми дуже вдячні, що бачимо вже практичні кроки зосередження допомоги щодо майбутнього відновлення Миколаївського регіону. Зі свого боку, хотів би запросити прем'єр-міністра і вітав би прем'єр-міністра в Україні. І я думаю, що було б непогано нам зустрітись саме на Миколаївщині.